8 в Україні. Продовжуємо говорити про перші новини ранку. Я Катерина Сривкова. Вітаю. Троє українських бійців загинули на Донбасі. Неподалік Новолуганського напередодні бійці підірвалися на вибуховому пристрої під час переміщення на позиції. ДБР відкрило кримінальне провадження, щоб з'ясувати усі обставини трагедії. Загалом минулої доби російські найманці тричі обстріляли українських військових. На півдні зони ООС гатили по водяному з гранатометів. Із цієї ж зброї били по Новоолександрівці, що на Луганщині. У Карпатах на гелікоптері досі розшукують заблукалого туриста. Чоловік зник неподалік гори Гемба, повідомляє ДСНС Закарпаття. Загалом за минулу добу в Карпатах заблукали 12 туристів. 11 із них уже знайшли, їхній стан задовільний. Останнього ж шукали на вертольоті Мі-8, проте надвечір політ завершили через погіршення погоди. Україна повністю готова до старту вакцинації від коронавірусу вже цього тижня. Про це в ефірі програми «Подробиці тижня» розповів міністр охорони здоров'я Максим Степанов. За його словами, 17-18 лютого перші партії препарату прибудуть в Україну. І додав, мобільні бригади для старту першого етапу імунізації готові. Також міністр поточнив, які вакцини мають найближчими днями завести до України. Згідно контракту, який в нас заключений, і підтвердження вже по кількості вакцин, це майже 2 мільйони Сіновака вакцини, і 12 мільйонів, із яких 2 мільйони AstraZeneca, 10 мільйонів компанії Novavax, і ще на 3 мільйони AstraZeneca ми очікуємо на саме підтвердження від компанії AstraZeneca на дозвіл відвантаження в Україну. В Україні запустили онлайн-платформу для жертв домашнього насильства «Мені здається». Там постраждалі можуть анонімно розповісти свою історію. За тиждень сайт відвідали майже 13 тисяч користувачів. Про цей та інші інструменти протидії домашньому насиллю довідалася Анна Демиденко. Приблизно 2 мільйони українців щороку звертаються до поліції зі скаргами на домашнє насильство. А ще більше – мовчать про це. Найбільше потерпають від маніпулювання та приниження гідності. На другому місці за кількістю звернень – фізичне, потім економічне та сексуальне насилля. Доки наше суспільство буде толерувати насиллю, буде це допускати, буде замовчувати чи сміятися з цього, ми не можемо називатися цивілізованою країною. Інститут когнітивного моделювання спільно з фондом «Маша» та Товариством Червоного Хреста презентує Готували онлайн-щоденник, на сторінках якого постраждалі від насильства можуть анонімно розповісти свою історію та прочитати розповіді тих, хто так само зазнав знущань. Тут можна знайти і контакти спеціальних служб. Розбудовується ціла мережа послуг для постраждалих. Це і національна гаряча лінія, і притулки, і мобільні бригади соціально-психологічної допомоги, і спеціалізовані групи реагування поліції на факти домашнього насильства, і денні центри для постраждалих, і кризові кімнати. Наразі в Україні існує понад 30 притулків для жертв домашнього насилля. Блок із декількох кімнат та спільною кухнею вміщає до 20 осіб з дітьми. Перебування там обмежене до 6 місяців. Із постраждалими працюють психологи, безоплатно надають юридичну та медичну допомогу. Їхні адреси засекречені, привезти туди може тільки поліція. В одному з таких мешкає Світлана з маленькою донькою. 3 роки жінка потерпала від побоїв власного чоловіка. Добре, що перевернув частину топора, не острою, і розрізав мені голову. Це була перша. Я простила, казав, клявся, божився, казав, що не буде ніколи, не повториться. Але хватало його на якесь період маленький, і він повторював це все. Каже, усвідомила, що так далі жити не може, коли чоловік підняв руку на 3-річну донечку. Це є замкнуте коло. Наприклад, дитина народжується у сім'ї, і її б'ють батьки. Тобто це також є насилля. Потім дитина йде до школи, там стикається з булінгом. Потім вона виростає, у неї починаються власні стосунки, а модель ця поведінки насильницька і модель насильницьких відносин, вона сприймає нормально, тому що вона так виросла і починає їх застосовувати у своїх власних відносинах. В Україні діє кримінальна відповідальність за домашнє насильство. Нині всі притулки в Україні заповнені майже на 100%. До 2025-го в уряді пообіцяли відкрити ще сотню таких прихистків. Анна Демиденко, Олексій Шматов, новини телеканал «Інтер».
Президент США закликав Конгрес посилити закони про зброю. У заяві, поширеній адміністрацією Джо Байдена, йдеться про необхідність запровадження суворих перевірок особи під час купівлі зброї, а також заборону продажу штурмових гвинтівок і магазинів великої місткості. Реформувати цю сферу Байден обіцяв ще під час передвиборної кампанії. Дональд Трамп і далі боротиметься за інтереси американців. Таку заяву він зробив після тривалої мовчанки. Нині колишній очільник Білого Дому зник із радарів. Де живе і що робить, дізнавався Дмитро Анопченко. Родина Трампів має відтепер жити ось у цьому маєтку із красивою назвою Мар-а-Лаго. Чарівний краєвид, майже 6 тисяч квадратних метрів території, безкрайні поля для гольфу і унікальна можливість сховатися від світу. Для тих, чиї будинки неподалік від резиденції відставного політика, таке сусідство – честь. Його тут люблять, особливо в цьому районі. Трамп для нас багато хорошого зробив, і мені навіть його шкода, що так все закінчилося. Щодо колишньої першої леді, то її друзі кажуть, Меланія щаслива, що нарешті залишила Білий Дім, де завжди почувалася чужинкою. Тепер щодня двічі ходить у спа-салон, розташований просто на території маєтку, а потім особисто накриває для чоловіка вечерю. Чим зайнятий Дональд Трамп, навіть для людей з його колишнього оточення – загадка. Хай там як, він тепер у власній стихії, Флорида майже єдиний штат до йому раді. Пані Дебора О'Брайен – ровесниця Трампа і теж його нова сусідка, і передвиборну рекламу біля свого будинку прибирати заборонила. І на прогулянку щодня виходить у його фірмовій футболці. Зізнається, мріє, що колись її кумир захоче пройтися, а вона тут як тут. Він один такий, що намагався за нас всіх боротися. І ми за це такі вдячні, що і зараз його підтримуємо, і завжди будемо. Ми його не покинемо. А ще сподіваються, що Трампи колись запросять сусідів на чай у Мар-а-Лаго, про розкіш якого вони тільки чули. Річ у тім, що відколи у 1985-му Трамп викупив її в уряду, двері відчиняли тільки для членів створеного тут приватного VIP-гольф-клубу. В статуті прописали, що гості мають право жити в Мар-а-Лаго лише впродовж тижня і не більше 21 дня на рік. І тепер сам власник несподівано став заручником цих умов. Знайшлася родина, яка у суді вимагає Трампів виселити. Щоб не з'їжджати, екс-президенту довелося найняти команду адвокатів. А жителі Вест-Палм-Біч налякані. Кажуть, хоч би в їхньому курортному містечку мітинги тепер не почалися. Він до повстання закликав. По телеку, кажуть, підбурював натовп. Але це зараз нам всім може відгукнутися. Політологи ж зникнення Трампа пояснюють просто. Кажуть, він робить театральну паузу. Навмисно. Це закони жанру. Той, хто весь час був на виду, має зникнути зі сцени миттєво і безслідно, щоб публіка помітила відсутність, простила і запросила вийти на біс. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Кількість постраждалих унаслідок землетрусу в Японії зросла до 150. Більшість травмованих – жителі префектур Міягі і Фукусіма, де підземні поштовхи відчувалися найсильніше. Пошкоджено одну з гілок швидкісної залізниці. Стихійне лихо сколихнуло острови у суботу ввечері. Епіцентр залягав у Тихому океані. На березі ж зафіксували поштовхи магнітудою 7,3. Броварня віком понад 5 тисяч років. Археологічну пам'ятку виявили в єгипетському місті Абидос. Знахідка, яка, на думку науковців, свідчить, що пиво давні єгиптяни варили у промислових масштабах. Адже в знайдених глеках за раз можна було приготувати понад 22 тисячі літрів пінного напою. Його, ймовірно, використовували під час королівських поховальних ритуалів. Побралися на слонах. У Таїланді на День Святого Валентина влаштували масове весілля. Шлюб уклали одразу 59 пар. Обітниці бути разом у радості та смутку давали просто на спинах велетнів у супроводі танцюристів та музик. Проводити масові весілля із залученням слонів на День закоханих – кількарічна традиція – пар Кунон Гнуч. Зазвичай церемонія поєднує серця сотень наречених. Однак цьогоріч кількість учасників істотно скоротили через карантин. Крижану карусель для онуків створив дідусь в Естонії. На озері випиляв коло діаметром 12 метрів. У рух брилу приводить невеликий підвісний мотор. Щоб розрізати крижину, знадобилося близько 5 годин, і щоранку розріз доводиться поновлювати, адже за ніч вода замерзає. Карусель уже стала місцевою туристичною принадою. І поки що це все. Подивіться наш наступний випуск. Він буде о 9:00. Побачимось.